Всім привіт! На каналі у нас 4 тисячі підписників. І в честь цього, як завжди, буде розіграш. Розіграш буде... Ось це в нас набор шестигранників. Хотілося б подякувати усім, хто підтримує канал, хто пише коментарі, підтримує мене. Дуже всім вдячний. Дуже вдячний навіть іноземцям, які дивляться багато також відео, пишуть. І це від самого початку каналу так було. Ось я зараз ставлю скрін, з яких країн, скільки процентів дивляться відео. Дуже вдячний тим людям, які розуміють, що це не просто так зробити відео, змонтувати і це все зробити гарно. Тому хочеться зробити щось приємне і вам. Участвуйте в розіграші і вигравайте приз. Ще також разом з призом буде наліпка. Ще скажу, чому саме алоїд? Тому що в мене є така тріщотка алоїд. І вона падала неодноразово в воду. Купалася в болоті. І вона до сих пір працює і витримує нагрузку. Лучше брати перевірене і дарувати перевірене. Розіграш в нас буде тривати до... Тому встигне виграти приз. Щоб участвувати в розіграші, треба зробити три речі. Перше, підписатися або підписаним бути на цей канал. Друге, треба поставити лайк цьому відео. І третє, бути підписаним на інстаграм мого каналу. Ссилка в описі. І в прикріплених коментарях. Вигравай наліпку. Вигравай набор. Удачі всім. Пока-пока.